Голова Черкаської територіальної організації радикальної партії Олега Ляшка Іван Полудень відвідав село Телепине Кам'янського району. Керівник зустрівся з активом села, медиками та освітянами, привітав їх із прийдешнім святом – Днем Незалежності України. Розповів про своє бачення незалежної України. Незалежність – це і нормальне життя людей, незалежність – це, щоб нормально працювала економіка. Незалежність – це зарплати нормальні у людей, незалежність – це пенсії нормальні. Наш колектив все буде робити, щоб ті питання, які виникають, ми їх будемо старатися разом із владою, з людьми виконувати. Комп'ютер, тонометр, глюкометр, матеріали для перев'язок та подарункові пакети кожному працівнику Телепинської амбулаторії. До Дня Незалежності осередок радикальної партії в Черкаській області придбав для місцевого медичного закладу найнеобхідніше обладнання. І вони говорять, що в їх тонометрів нема, глюкометрів нема, потім там із перев'язані матеріали, там якісь були проблеми там і так далі. То ми вишукали таку можливість і їм що змогли допомогти. Звичайно, що ми ж не можемо спасти там все і купити і тому подібне. У нас таких можливостей нема. Але в даній ситуації тому поможемо. Завідуючий амбулаторії каже, держава нині недостатньо фінансує лікарні, а про сільські медичні заклади подекуди взагалі забувають. Всього не вистачає. Нам придбали, дали були районна лікарня комп'ютер. Ну, вже ми його три рази, він неефективний, ламається часто. Тут спасибо партії радикальні, що вона нам допомогла, і ми нуждалися в комп'ютерах, глюкометрі, плюс до цього тонометрі. Це їм велике дуже спасибо. Завдяки новітньому обладнанню в Телепинській амбулаторії тепер зможуть надавати екстрену медичну допомогу. Глюкометр – це, допустимо, поїхав на визов, якомусь форму і плохо, то, допустимо, екстрена – це можна зробити аналіз крові на цукор. Бо буває і гіперлікемічне, і гіполікемічне, кому всякі є. І не кожна людина спроможна прийти в амбулаторію для взяття аналізу крові на цукор. Бо у нас, наприклад, на цукор брати кров, то тільки це виходить два дні у неділю. Це середа і п'ятниця. Радикальна партія і далі планує допомагати Телепинській амбулаторії. Першочергово планують придбати кардіограф. У людини або там передінсультне, інфарктне состояння, треба йому якусь дати, щось з ним робити і тому подібне. Це швидка, можна сказати, допомога, поки в Кам'янку його довезуть, чоловіка, то вже допомоги не потрібно. Так що ми допоможемо це.